вітання усім телеглядачам телеканалу М-студії. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми говоримо про порядок нарахування субсидій, про допомогу багатодітним родинам та про реабілітацію дітей, хворих на ДЦП. І сьогодні у нас в гостях Олександр Нем'йо, начальник управління соціального захисту населення Мукачівської РДА. Начальник відділу пільг управління соціального захисту населення Мукачівської РДА Ольга Данилаш і завсектору житлових субсидій Гмиря Лариса. Дуже приємно. Доброго дня. Ну і почнемо, напевно, з питання, яке зараз дуже актуально. Закінчився опалювальний сезон і, напевно, багато кого цікавить, чи відбулися якісь зміни в нарахуванні субсидій. Добрий день ще раз. Змін, як такових, по порядку призначення не відбулося. Просто відбулася зміна виплати субсидій. Тепер з лютого було якби пілотний проєкт виплата в готівковій формі через Ощадбанк, через пенсійний фонд субсидії. Вона себе оправдала, кажуть в міністерстві. Тому всі субсидіанти, які користувались зимою на субсидію, вони далі будуть продовжувати получати субсидію в готівковій формі. Це не стосується тільки тих, хто має заборгованість, тобто отримав гроші на руки і не заплатив за комунальні послуги, такі будуть позбавлені субсидій, поки не вирішиться питання про погашення заборгованості або складення реструктуризації заборгованості, ті після надання відповідних документів будуть мати в безготівковій формі субсидію. Тобто субсидію далі будемо призначати і перераховувати на організації, а не на лічки. А вже з початку опалювального сезону, якщо не буде питань по заборгованості, тоді людина може прийти знову на цю готівкову форму отримання субсидій. Чи потрібно людині знову звертатися з настанням опалювального сезону? Чи, власне, все відбувається по тій інформації, яка, власне, у вас вже є? Автоматичне призначення. Автоматично, так? Да, була перед постанова у нас в лютому, що всі будуть наново звертатися з травня місяця. Ну, 17 квітня вийшла нова постанова. Все ж таки вирішили, що якщо в сім'ї не відбулось ніяких змін, не було призначень субсидій за рішенням комісії за особливих обставин, значить, субсидії ми будемо призначати автоматично. Тобто, що це значить? Ми зробили на всі сільські ради, селищні, запити про довідки, склад сім'ї. Після надання таких довідок ми будемо призначати автоматично на літні місяці, неопалювальний сезон. Просто хочу попередити всіх наших отримувачів, що всі знають, що літом дуже мало субсидій, кому виходять, якщо б маленькі пенсії, там одинокі пенсіонери. Хай не переживають, тому що якщо буде навіть призначена на літо субсидія в нульовому розмірі, на зимовий період вона буде автоматично перерахована без звернень. Просто хочу, кому потрібно, звернутися наново, бо у нас із 6,5 тисяч отримувачів субсидій, які були в опалювальний сезон, на автоматичне призначення пішло близько 2 тисяч. Чому зв'язано маленька така кількість? Тому що дуже багато призначень знайшло рішенням комісії. І до тих категорій, які мали би звернутися повторно, відносяться орендарі приміщень, тобто які проживають по договору оренди, переміщені особи є в нас такі. Субсидія призначалась на факт проживання, тобто якщо сім'я складається із 6 чоловік, проживає фактично двоє, то по рішенню комісії призначали на фактично проживачі. Ці всі сім'ї мають звернутися повторно, особисто, з новим пакетом документів. Далі, субсидії призначались рішенням комісії, коли без доходів сім'я перебувала в складних життєвих обставинах, або доходи були менше мінімальної заробітної плати. Ці справи так само не йдуть на автоматичне призначення, всі такі мають прийти особисто звернутися на новий термін, тобто неопалювальний. Можна приходити вже тепер здавати такі документи, не чекати зими. Навіть якщо, я пояснювала, на літо і не вийде субсидія, але вона автоматично перерахується зимою, і коли будуть черги величезні у нас, будуть масово згадують, що зима прийшла, треба здати документи. Тобто ця субсидія вже буде у нас в базі, вона буде діюча і буде автоматично призначена на зимовий період. Ну і, звісно, обов'язково до нас мають звернутися ті, у кого відбулися зміни в складі сім'ї. Хтось виписався, хтось прописався, хтось одружився, хтось розлучився, хтось поміняв паспорт, перейшов. Тепер дуже багато документів міняють на ID-карточки, тому ці люди мають прийти і повідомити, що в них відбулися зміни, і знову таки написати нову заяву, декларацію. Далі,
В зв'язку з тим, що у нас тепер в цьому році було багато розтаможування цих машин на євро-номерах, у людей пішли ці машини як придбання, тобто як покупка. А по положенню про порядок субсидій вони зобов'язані, незалежно яка сума покупки відбулася за останні 12 місяців, звернутися з декларацією і зазначити, яка сума в якому місяці відбулася. Яка може бути максимальна сума для того, щоб субсидію не відмінили? Субсидія не відміняється, якщо покупка до 50 тисяч. Якщо 50 тисяч 3 копійки, значить тільки на розгляд комісії виноситься справа і вже комісія розглядає, які там обставини, яким чином, яке придбання було, вирішує, буде субсидія чи не буде. Навіть якщо придбання було менше 50 тисяч, все одно вони повинні звернутися і повідомити. Вони мають повідомити, так. Да. Тому що у нас є такий порядок верифікації, коли на міністерство раз у році скидує відомості на наших отримувачів житлових субсидій, що вони мали придбання там реєстрація, повторна, первинна реєстрація, авто або купівля будинку. І суму нам не указують цього, цієї покупки. А ми по цим спискам маємо припинити всім субсидії. Так, щоб не було таких, що ми припинили, а там виявляється, покупка була до 50 тисяч. Тому людина має прийти, заповнити декларацію, щоб до кожної справи декларація була зазначена. І ми вже бачили, потрібно припиняти субсидію чи не потрібно. Ну, так, а більше таких змін, так, як і було, субсидія призначається, у всіх мають бути офіційні доходи. Хто не працює, має бути зареєстрований на біржі, ну, в центрі зайнятості. Хто не працює і складні важкі умови, субсидія розглядається рішенням комісії після акту обстеження соціальним інспектором. Якось може людина сама вираховувати субсидію чи ні, чи зрозуміти, чи її ця субсидія дуже може бути надана чи ні? Да, залежить від доходів. Доходи беруться тепер, якщо ми призначаємо на неопалювальний сезон, тобто з травня по вересень, доходи беруться за 3-4 квартал 2018 року. Якщо призначається з жовтня на опалювальний сезон, доходи беруться за перше півріччя, вже 2019 року. Розрахувати, в принципі, в інтернеті є формула, беруться доходи сім'ї, і там комп'ютер вираховує обов'язкову плату. Бо розмір субсидії залежить від того санітарних норм споживання і відсоток, який сім'я має сплачувати сама, самостійно. Базовий відсоток іде 15, але в залежності, які прожиткові мінімуми діють на той час, коли призначається субсидія, і який доход сім'ї на одну особу, вже згідно формули розраховується відсоток. Може бути і 6% обов'язкова плата, може бути і 30, і 40. Ну, то залежить від доходу, який середньомісячний на особу. І потім вже сукупний доход сім'ї береться. Є категорія людей, які отримують пільги? Чи мають вони право на субсидії? Ні. Раніше і пільга враховувалась, і субсидія. Вже з 17-го року ограничення. Або сім'я користується пільгою, або субсидією на розсуд сім'ї. Ну, от багато у нас таких тепер, якщо на літні періоди субсидія не призначається, тобто нульовий розмір, то автоматично вони їм рахують пільги. Бо база у нас на пільги, от хто має, їм не потрібно звертатись, що на літо ми не призначили субсидію. У нас є синхронізація баз, і тоді дівчата відділ пільг зразу бачать, що субсидія нульова або не призначена, і автоматично нараховуються пільги їм. За останні півроку чи багатьом було відмовлено у субсидії з тих, хто раніше її отримував? І чому саме? Ну, в 2019 році відмовлено тільки за те, що люди не мають офіційних доходів. Ну і це ж так само розглядала комісія. Якщо в акті обстеження писали, що є важкі, є в нас такі гірські села, де справді з роботою тяжко добиратися далеко. Якщо тяжкі матеріальні умови, складні життєві обставини, то такі субсидії, ну, такі сім'ї отримали всі право на субсидію. А де на заробітки за кордон їздять, ті, звісно, відмови, багато відмов. Якщо коли не було цього обов'язкового працевлаштування, коли призначалося всім, ну там носився розмір там мінімальної зарплати чи прожитковий мінімум, ми мали порядка 14 тисяч користувачів субсидії. Тепер у нас тільки 7 тисяч.
От з 18 року, коли вже обмеження з травня місяця, ввели, що обов'язково має бути офіційне працевлаштування або підтверджуючий документ, чому людина не працює. Тобто має доходи всі. Чи є такі випадки, коли люди зловживають ось цим? Є. Як ви з цим боретесь? Оце тільки оця верифікація, яка міністерство нам раз в півроку відомості, бо тепер бази заповнюються, паспортні дані, коди, все, відомості нам передає міністерство, що такі-то люди там чи покупку здійснили, чи тепер з прикордонслужбою роблять наші інспектора, дали їм доступ, хто виїжджав за кордон і перебував більше, ніж 60 діб. Після того, вже після того призначення субсидії, припиняємо, повертаємо гроші в бюджет. Чи є такі випадки, коли людина просто не може заплатити за комунальні послуги, і в неї заборгованість накопичується, і, власне, ви тоді припиняєте надання субсидії? Дотепер ми не мали права надавати субсидію, поки або не оплачена заборгованість, або немає, не складена угода на погашення. З травня 2019 року нам дали дозвіл на комісіях розглядати. Якщо сім'я перебуває в життєвих обставинах, ми самі маємо право призначати субсидію. Ну, людина у нас складає договір, то й на погашення, що підписується зобов'язання, що вона буде оплачувати свою заборгованість за умови, що ми призначаємо субсидію, але вона паралельно і сплачує борг свій. Ну що ж, дякую. Я думаю, що всі наші глядачі зрозуміли приблизно, що їм потрібно робити в наступному опалювальному сезоні. Ну і поговоримо зараз про іншу пільгу, яка з'явилась в управлінні соціального захисту. Це реабілітація дітей, хворих на ДЦП. Ну, власне, слово передаю Ользі Данелаш, вона розкаже про це більше. Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27.03.2019 року, 309 номер, про затвердження порядку надання реабілітаційних заходів дітям з інвалідністю внаслідок дитячого церебрального паралічу. Для того, щоб отримати цю послугу, потрібно звернутися в управління одному з батьків, представнику дитини. З такими документами це йде звичайні документи, копія паспорта одного з батьків, ідентифікаційного кода і документи на дитину, якій потрібна реабілітація. Тобто це свідоцтво про народження, медичний висновок до 18 років лікарсько-консультативної комісії. Самим важливим із документів буде індивідуальна програма реабілітації, на основі якої буде надана ця реабілітаційна послуга, в якій буде зазначено реабілітацію. Потрібно скільки разів? Це два рази у році, це один раз у році цю реабілітацію надаватися. Потім куди реабілітація повинна бути, у якому комплексі, і має бути зазначені ступені обмеження життєдіяльності. Це перша, друга, третя, бо відповідно до цих ступенів буде враховуватися проплата, надання фінансової допомоги. Що потрібно робити батькам дитини, хворої на ДЦП? Це звернутися в управління праці з переліком документів, які я перерахувала. Потім визначаються із установою, де буде надано цю реабілітацію. Ці установи перераховані, розміщені на офіційних сайтах Міністерства соціальної політики. Там можна їх знайти. Це є у Трускавцьові, це міжнародна клінічна ця клініка Козявкіна, яку дуже потребують діти. І ми заключаємо трьохсторонні договори на основі цих поданих документів. І реабілітаційна установа визначає суму, які буде надані послуги. Це залежить від ступеня обмеження, які запишуть у реабілітаційній цій карті. Тобто перша, друга ступінь обмеження – це буде компенсація 16 тисяч гривень, третя ступінь обмеження – це буде 25. Будемо виплачувати, це буде фонд інвалідів, через управління праці буде проходити проплата і відповідно до акту виконаних робіт, де буде додана ця калькуляція наданих послуг. Ну що ж, я думаю, що діти, хворі на ДЦП, отримують відповідну допомогу вже у наступному році? Ні, це тепер вже. Це вже батьки вже звертаються у нас. Тобто протягом травня вже є на обліку батьки, визначилися з установою, ми вже заключили договори, у нас є. І це можуть звертати, так будемо раді допомагати їм.
Ну і, власне, зараз звернемося до начальника управління соціального захисту, поговоримо про допомогу багатодітним родинам. Розкажіть трішки більше про це. Так, від 13 березня 2019 року урядом була запроваджена новий вид допомоги, постанова на покращення побутових умов багатодітних сімей. Ця допомога виділяється в розмірі 1700 гривень на третю і кожну наступну дитинку. Тобто третя, четверта, кожна наступна дитина буде отримувати до 6 років щомісячно таку допомогу. Чому до 6 років? Тому що діточки до 6 років не мають посвідчення багатодітних сімей, а після 6 років наступає період, коли такі сім'ї отримують, діточки таких сімей отримують посвідчення і користуються вже пільгами. Що потрібно для того, аби отримати таку допомогу? Це батько, з ким проживають діти. Один з батьків має прийти з паспортом, кодом, написати заяву в управління соціального захисту і додати такі документи, як посвідчення багатодітної сім'ї, посвідчення, тобто батьків багатодітної сім'ї, свідоцтво про народження дітей, да, і тієї третьої і кожної наступної дитинки, подати копію і показати оригінали. Третім документом у нас є, ну правильно, посвідчення батьків, посвідчення дитини і свідоцтво про народження дітей. Звичайно, що уряд потурбувався не лише про виплату, а і буде турбуватися про цільове використання таких коштів, адже сім'ї, є такі сім'ї, які використовують кошти не за призначенням. Тобто існують зловживання і в цій сфері, так? Ну, зловживання є в багатьох сферах, але коли є допомоги, деякі сім'ї це сприймають як зайві кошти, які впали, можна сказати, з неба. Тобто вони можуть використовувати на ті потреби, які потрібні дитині, так? Всі догадуємося, які можуть бути зловживання, тобто, ну, не дітям, це точно. Для цього у нас працює постійно діюча комісія при Мукачівській райдержадміністрації. Входять багато служб, це і центр соціальних служб, це і відділ управління освіти входить туди, медицини управління входить, служба захисту дітей при Мукачівській райдержадміністрації. Систематично контролюється, моніториться стан в таких сім'ях. Тобто, нехай не ображається всі, кого стосується цей статус багатодітної сім'ї. Це, звичайно, є окремі випадки. Але якщо вже сім'я була десь відмічена, то постійно за нею слідкують інспектори. Тобто, такі випадки вже траплялись, коли родину було позбавлено цієї пільги, так? Не лише позбавлено. Якщо вже стаються такі випадки, коли родина попадає на облік як статусна, тобто неблагонадійна, де діти потерпають не тільки від того, що їм недоотримують чи тих підручників, чи тої їжі, чи вбрання, а мова йде і про насильство, і про інші види негативні, такі діти будуть вилучатися з сімей. Держава піклується і за таких діточок. Батьки будуть, звичайно, відповідати згідно чинного законодавства. Чи були вже такі випадки? Звичайно, вони є постійно. Це життя, це є суспільство. Ви самі, напевно, розумієте, чим важче, наприклад, у державі, чи там, я не знаю, люди більш схильні до зловживання тим же алкоголем, ну, подібними речами займаються, негативними. Держава не дозволить ображати таких діточок. Як багато в районі багатодітних родин? Яка кількість? Постійно ця цифра коливається у межах 1860 сімей. Чому я кажу коливається? Тому що сьогодні було двоє діточок в сім'ї, народилася третя дитинка, і вже одразу сім'я отримує статус багатодітної сім'ї. Але коли ми говоримо, що статус дитина у нас в державі регламентовано до 18 років, тобто якщо було троє діточок в сім'ї, старша дитина вже досягла 18-річного віку, тоді вже
пільги. Родина не багатодітна, фактично. Родина статус багатодітної сім'ї втрачає. Але є одна умова. Якщо дитина досягла 18-річного віку і вона навчається, і приносить довідку, що вона є студентом, то даний вид допомоги як пільга за нею зберігається до закінчення терміну навчання у закладі. До 23. Тобто це послуга постійна, і тобто не серед тих, як власне допомога реабілітації хворим на ДЦП, ця послуга постійна надається з року в рік, так? Правильно, ще раз повторю. Допомога на третю, допомога багатодітним сім'ям на третю і кожну наступну дитинку виплачується до виповнення дитинці 6 років. Коли вже виповнюється їй 6 років, на неї управління соціального захисту виписує посвідчення, згідно якого діти з багатодітних сімей мають інші види пільг, тоді ця пільга вже припиняється, тобто вони мають, ця сім'я має, наприклад, пільгу на 50% на оплату своїх же тих комунальних, тобто комунальних послуг, значить, проїзд, харчування і тому подібні види послуг. Коли відбуваються зміни в законодавстві, впроваджуються нові постанови і тому подібні якісь заходи проводяться, управлінням соціального захисту постійно інформується сільські ради. Ми надсилаємо такі постанови, роздруковуємо, розмножуємо, розсилаємо ці постанови, де не тільки працівники сільської ради або селищної можуть ознайомитися, а і за допомогою сільських депутатів доводиться інформація безпосередньо до громадян, тих чи інших. Чи то інваліди, як ми сьогодні сім'ї, де є, ну, на жаль, діточки з церебральним паралічем, чи то отримуючи соціальних допомог у вигляді субсидій, чи оця допомога багатодітним сім'ям. Але так чи інакше, ці всі постанови і ці всі нововведення є на сайті відповідних профільних міністерств або на сайті управління соціального захисту. Що ж, дякую вам за таке пояснення гарне. Дякую вам всім за розмову. Я думаю, що наша розмова також була цікавою нашим глядачам. Це була програма «Громадський контроль». Дякую вам за увагу. На все добре. Побачимось на цьому ж каналі.